я намочив попу, у мене мокра попа. Честь! Всім привіт, сьогоднішній влог буде знову з природи. Ми їдемо на Сов'ю гору. Це дуже гарне місце, ця гора приблизно 70 кілометрів від Вроцлава на південь. Природа шикарна, це десь уже біля Чехії, біля кордону. Дивіться, буде цікаво. Розкажи, як тобі на такому холоді фотосесія? Да, але не холодно. Не холодно? Ні. Весело? Позаду мене можете бачити бугільний підйомник, і люди спускаються вздовж бугільної траси вниз. Це Сов'я гора. О, блін, провалився в яму. Тут, виявляється, навіть є лижні траси, бугілі, підйомники. От якщо під подушкою снігу, такого рыхлого, лежит подушка снега плотного, то вероятность того, что этот снег соскользет и просто слой по слою начнет скользить. Mm-hmm. Так сходят лавины. Ты ничего не подрываешь? Ну, я этого не знаю. Что ты про это думаешь, Маша? Я хочу чтобы подорвать. Только лучше сбоку на это дивитесь, да? Зараз комусь буде... Зараз комусь буде... Піднімаємось на якесь плато. Не знаю, чи то, як поляки кажуть, сам щит, гури. Забачимо. Маша фотографує сніг. Да, Маша, це така біла штука, вона взимку падає. От, і потім лежить такими сугробами. Ты такой кэп. Ты, наверное, блогер известный. Пока еще не дуже. Меня попросили об этом рассказать в каком-то комментарии, да? Люди пишут, покажи нам снег. Эти люди откуда? Наши люди всюду, как спевает от Торвальд. Смотри, я бы хотел, мне вот это место понравилось. Зараз у них такі там розмови. Давай стань біля цієї йолочки, дотронься до цієї гілочки, давай, щоб тут сніжок падав гарно на тебе. Все це в slow motion буде. Так що лінк, посилання на готове вже відео, яке відбирати. Ви знайдете під цим відео. Так що підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Ми йдемо далі, на саму вершину гори. Ми вийшли на таке місце, де майже нема вітру. Таке тепле сонечко нас зігріло, навіть хочеться танцювати. Поперед цим ми якось йшли по такому схилу, де був сильний вітер, і я подумав вже, що на вершині буде капець, вообще жужуба. Але дивлюся, що трошки розпогодилося. На жаль, до вершини не дійдемо, але все одно я постараюся по максимуму в цьому відео показати вам красу Дольнего Шльонська, Нижньої Силезії. От Маша, я вважаю, одна з тих дівчат, яка особлює собою красу Нижньої Силезії. Добре, будемо вертатися. Маша, дякую за те, що згодилася прийняти участь в цій відеосесії. Все, спускаємося назад до нашого паркінгу. Паркінг, до речі, коштував 10 злотих нам. Так само там можна скористатися туалетом. Туалет коштує 2 злотих. Але так само перед паркінгом багато є місця, де можна припаркуватися і не платити. Ну, але я не думаю, що 10 злотих – це такі великі гроші для тих, хто тут живе, в Польщі працює, заробляє файні піньоншки. Ну, звісно, 10 злотих – це немного, якщо платить Маша. Тому що це не мої гроші, да, це Машини гроші, поэтому... Ну... Короче, касує сьогодні Маша. Всім дякую, друзі. Ми вже їдемо назад. Машка задоволена, брат задоволений. Познімав гарні кадри. Я теж трохи познімав. Все, підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого. Ставте лайки обов'язково, коментуйте. Давайте на зв'язку. Па-па.